лікарів. Сьогодні ми будемо говорити про особливу хворобу, яка не дає нам спокійно спати та повноцінно жити. Она является признаком гипертонии, заболеваний сердца, разрушает семьи и даже может привести к смерти. Ви запитаєте, що це за дивовижна хвороба? Її назва – бронхопатія. Или просто храп. Именно о нем мы и будем говорить сегодня. Дивіться сьогодні у програмі «Храпіння – проблема не лише чоловіків». Чому тендітна дівчина хропе як богатир? Чи вмієте ви приймати вітаміни? Які з них корисні для здоров'я? Кому варто пити фреш із топінамбура? Справжні лікарі починають спецпроект «Я вагітна». Тиждень перший. Ознаки та симптоми вагітності. Про храп можна говорити скільки завгодно, але краще один раз почути. Що ми зараз і зробимо? Давайте послушаем запись, которую мы сделали прошлой ночью. Это, собственно, и есть бронхопатия или храп. Валя, как ты думаешь, кто такие звуки по ночам издает? Ну, в мене такі звуки асоціюються тільки з якимось величезним чоловіком. Давай проверим твою догадку. Я приглашаю в нашу студию нашего героя. Світлана, добрий день. Добрий день. Ну, ви в мене взагалі не асоціюєтеся з хрипінням. І з тими звуками, які ми щойно чули. Для меня это тоже сюрприз был. Я первый раз слушала себя в записи. Чтобы ни у кого не оставалось сомнений, давайте посмотрим наш сюжет. Если бы я так заснула в машине, наверное, все бы позбегали. Світлана ніколи не подорожує вночі, особливо потягами та автобусами. А все через те, що її тендітний дівочий організм здатен видавати просто богатирські звуки. Мама мне вообще полжизни говорит, что я очень громкая девочка. Я могу случайно чего-то где-то зацепить, случайно удариться, особенно когда поздно прихожу вечером. Ну плюс храп. Решили, что буду жить отдельно. На відпочинку у великих шумних компаніях Світлана відразу попереджає: або давайте окрему кімнату, або терпіть. По утрам рассказываю. Мать, ты храпела, спать нам не давала. Да, я храплю. Для близьких друзів та родичів Світлана придумала власний ритуал відходу до сну. Спершу вкладає спати гостей. Чекати, доки вони заснуть, їй допомагає улюблена іграшка, товариш по нещастю – англійський бульдог. Вы знаете, что английские бульдоги храпят? Хорошо, что он игрушечный. Чтобы точно все друзья позбегали. 2 години в тиші можна вкладатися і самій. Добраніч. Сьогодні ми говоримо про хрипіння. Хвороба, яка не залежить ані від віку, ані від статі. І будемо говорити про те, як цьому зарадити. У нас сегодня в студии девушка, которая храпит. Мы будем вместе разбираться, как и чем мы ей можем помочь. Света, когда вы впервые узнали, что вы храпите? Ну, несколько лет назад мама сказала, и сестра пожаловалась, а потом молодой человек. Ну, ви до нас завітали сьогодні своєю сім'єю. Ваша сестра – молодий чоловік в нашій студії. Антон, скажіть, будь ласка, а в ваших стосунках це відіграє якусь роль, що от Світлана трошки хропе? Нет, ну, оно не то чтобы отыгрывает роль, оно просто ощущается, можно это так сказать. И то, что вы тут ставили, это на самом деле цветочки, то есть по сравнению с тем, да, что я могу слышать. Вот. И дело в том, что именно это нам не позволяет жить вместе. Мы бы уже жили бы вместе, но... Ну, невже це така велика проблема? Світлану можна легенько перевернути на бік. Люди, які сплять на боку, вони не храплять. Сколько не переворачивай, сколько ты не буди, не присвистывай, но все равно, вот, как говорится, боремся как можем, но даже вот едем в поезде на отдых, храпит Светочка, а краснеем в итоге мы вдвоем. Світлана спокійно спить в цей час. Олена, скажіть, будь ласка, а як ви в сім'ї боретеся з тим, щоб якось спати спокійно? Ну, я ее бужу. В итоге мы ненавидим друг друга, потому что обе не высыпаемся. Ну, в принципе, я стараюсь лечь пораньше я, потому что если я лягу позже, то это все. Если я успею заснуть, еще ладно. А если Света ложится первая, то все, можно уже полночі розвлікатися. Я так розумію, що ця проблема турбує вас всіх, вашу сім'ю. Ви пропонували Світлані сходити до лікаря? Ну, я ей говорила, сделай что-нибудь, потому что мне это сильно мешает, и, наверное, это тебе тоже вредит. Ну, как-то... Наслідку ніякого.
Нет. Світланочка, а ви ще не почули і реакцію хлопця, і вашої сестри, і вперше почули те, як ви хропите. Ну, як ваше враження взагалі? Не дуже приємне. Неприємно. Я знала, що це проблема, але не настільки. Чому ж ви досі не сходили до лікаря? Я сходила до лікаря, навіть взяла направлення до лора рік назад, але так і не змогла сходити. Просто не хватило часу. Ну, якщо у вас не вистачило часу сходити до лікаря, то лікар прийшов до вас. Зустрічайте, наш експерт Горбачова Анна Дмитрівна. Будь ласка. Анна Дмитриевна, здравствуйте. Скажите, что нужно сделать для того, чтобы храп исчез? Ну, прежде всего нужно установить причину храпа. Причин храпа может быть множество, и ни одна, главное, не является. Причиной храпа может быть анатомические препятствия, которые не пропускают нормально воздух в верхние дыхательные пути. Это искривление носовой перегородки, полипы в носовой полости, удлиненный небный язычок, миндалины увеличенные, неправильно сформированная маленькая, отодвинутая сзади нижняя челюсть. Может быть аденоидные разрастания, но это касается деток. Ну вот это основные анатомические причины. Кроме того, есть как бы общего характера причины. Это лишний вес, злоупотребление алкоголем, курение, прием снотворных препаратов незадолго до сна, переутомление элементарное тоже может привести к храпу. Все эти факторы снижают тонус мышц глотки, гортани, мягкого неба, и за счет этого получается вот этот звуковой феномен храп. Чтобы разобраться, как и почему появляется храп, мы приготовили небольшой сюжет. Давайте его посмотрим. Хропіння виникає у верхніх дихальних шляхах, зазвичай під час вдиху. Воно є ознакою того, що дихальні шляхи частково перекриті. Під час сну м'язи язика і м'якого піднебіння тримають верхні дихальні шляхи відкритими. Якщо ці м'язи розслаблені, просвіт стає вужчим. Повітрю важче проходити через нього. Від цього розслаблена частина глотки вібрує та створює шум, який ми і називаємо хропінням. Найпоширеніша причина хропіння – збільшення глоткового мигдалика. Також це може бути гостра чи хронічна закладеність носа, аномалії в будові кісток лицьової частини черепа. А викривлення носової перегородки з блокадою носового дихання також спричиняє хропіння. Анна Дмитрівна, хотілося б дізнатися, якої сили може досягнути хропіння? От в децибелах, скільки це? Або, наприклад, в порівнянні з потягом. Ну, патологический храп, к счастью, он встречается крайне редко, может достигать 110-112 дБ. Это двигатель, это шум реактивного самолета при взлете. Ого, бідні сусіди і рідні такої людини. Ну, я думаю, наша Света так не храпит, и еще до реактивного самолета далеко, она пока еще поезд пытается заглушить, наверное, да? Но Я этот думаю, храп да. мешает жить и ей, и ее близким. Декому, щоб позбутися хропіння, необхідно скинути від 5 до 10 кілограм. Іноді необхідно оперативне втручання. А от що потрібно вам, Світлана, ми зможемо дізнатися лише після обстеження. И прямо сейчас в нашей студии мы его проведем. Я прошу вас пройти в нашу манипуляционную комнату и провести необходимое обследование для Светланы. Ну что ж, наконец Светлана узнает, в чем причина ее храпа. После этого врач даст ей все необходимые рекомендации. Я думаю, что это поможет Светлане решить ее проблемы и, возможно, кардинально изменит ее личную жизнь. А пока поговорим о очень дефицитной и необходимой вещи – о витаминах. Лікарі призначають вітаміни здебільшого наприкінці осені та на початку весни. Приймати їх рекомендують відразу після їжі, адже шлунковий сік покращує засвоєння препарату. Про нестачу вітамінів організм попереджає симптомами. Почалися проблеми із зором, випадає волосся, а шкіра стала сухішою, організм потребує вітаміну А. Дратують навіть дрібниці, часто нервуєте і погано спите, варто поповнити запаси вітаміну Б. Маєте слабкий імунітет і часто застуджуєтесь? Це нестача вітаміну С. Вітамін Д регулює кількість кальцію та фосфору в кістках. Про його брак ви дізнаєтеся через зниження ваги, безсоння та печію. Вітамін Е відповідає за стан шкіри. Дерматози, хвороби м'язів, ранні старіння шкіри можуть свідчити про його нестачу. Вітамін К регулює швидкість згортання крові. Зверніть на нього увагу, якщо вас турбують часті кровотечі з носа, синці навіть від легкого дотику, а також розлади шлунка.
В аптеках можна придбати кожен вітамін окремо або комплекс. Практично всі вони продаються без рецепту. Але пам'ятайте, що вітаміни – це не цукерки. Приймати їх слід за рекомендацією лікаря. Від надлишку може початися алергія, нервове збудження і навіть виникнути ламкість кісток. Як правильно вживати вітаміни? На жаль, відповідь на це запитання знають далеко не всі. Окрім комплексних вітамінів, які ви можете купити в аптеці, ви маєте натуральні вітаміни. Те, що може бути у вашому холодильнику. Наприклад, смородина. Вона багата на вітамін С, а ще вона містить вітамін Е, який ще називають вітаміном молодості. Також смородина багата дуже на пектини. Пектини виводять шлаки з нашого організму, чистять судини. Що далі? Звичайна квашена капуста. Чим вона корисна? Так само багата на вітамін С. Більше того, капуста може зберігати вітамін С протягом 7-8 місяців. Точно цього вистачить на всю зиму. Що у нас далі? Курага. Це смачний перекус. Можна використовувати як десерт. Чим корисна курага? Вона містить калій і кальцій. Це дуже корисно для нашого серця. А також фосфор і залізо. Діє як кровотворчі елементи для нашого організму. Далі у нас родзинки. Родзинки теж можна їсти завжди, і зимою, і літом. Особливо корисні вони взимку. Чому? Тому що взимку ми можемо їсти родзинки, а родзинки зберігають 80% усіх літніх вітамінів. Родзинки надзвичайно корисні, як і курага для нашого серця. Далі чорнослив. Чорнослив регулює обмін наших речовин. Все те, що нам потрібно для нашого здоров'я, щоб наш обмін речовин був в порядку. Що у нас далі? Далі у нас багато цитрусових. Цитрусове – прекрасне джерело вітаміну С, особливо в той період, коли йдуть інфекційні захворювання. Але в даному випадку я б хотіла трошечки зауважити. Необхідно не перебільшити дозу вітаміну С. Добова доза для дорослої людини – це 50-60 мг. Якщо ми перевищуємо дозу, то ми навпаки спотворюємо ситуацію. Нашому організму стає важче боротися з інфекціями. Іде зворотня ситуація. Ми не зміцнюємо імунітет, а навпаки його пригнічуємо. Я готова вислухати ваші запитання, якщо вони у вас є. Будь ласка. Скажите, пожалуйста, а вот где больше витаминов? В лимонах, киви или апельсинах? И сколько их нужно съедать в день? Якщо ви з'їдаєте половинку великого грейпфруту, це вже є добова доза вітаміну С. Достатньо. Не потрібно з'їдати кілограм і змушувати себе це робити. Якщо вибирати серед цих всіх фруктів, то, звичайно, грейпфрути більше мають, лимони мають більше вітаміну С. В мандаринах і в апельсинах трошечки менше. Ось ми маємо ківі. Ківі теж багато на вітамін С, але воно також багато на залізо. А залізо дуже добре впливає на нашу кров і підвищує наш гемоглобін, що дуже важливо в зимовий період. Спасибо. Будь ласка, ще запитання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а як правильно заморожувати і розморожувати овочі та ягоди? В першу чергу, якщо ви вирішили зробити такий запас вітамінів собі на зиму, то потрібно зібрати ягоди. Вони не мають стояти в холодильнику декілька днів, стояти на столі, почати трошки псуватися, і після того їх ніхто не їсть, і ви вирішили їх заморозити. Ну так часто буває. Користі від таких ягід не буде. Необхідно зібрати ягоди, щоб вони були сухенькі і цілі, вимити їх і невеличкими порціями покласти в морозильну камеру. Чому невеличкі порції? Щоб ви могли ці порції витягнути і з'їсти. Як необхідно розморожувати? Найкращий варіант, якщо ви візьмете ягоди з морозильнику і покладете їх в холодильник, де вища температура. Вона ближче до нуля, але все одно вона з плюсом. А далі, коли вони вже там полежали десь 8 годин, виймаєте, доводите до кімнатної температури і можете спокійно споживати. Користі від таких ягід буде набагато більше, ніж від штучних вітамінів. Будь ласка, ще. А какие фреши самые полезные? Насправді корисні всі фреші, які ви робите. Головна умова того, що треба фреш випити відразу після того, як ви його приготували, щоб він у вас не стояв, не темнішав. І, звичайно, звертайте увагу, якщо ви використовуєте морквяний фреш, то туди потрібно додати трошечки масла, оскільки там знаходяться жиророзчинні вітаміни, вони будуть краще засвоюватись. І потрібно не нехтувати такими незвичними фрешами, наприклад, як буряковий фреш, його треба пити в невеличких дозах, він покращує виділення жовчі. Ось у нас, наприклад, знаходиться топінамбур. Росте як картопля в землі. По-перше, його можна використовувати, звичайно, в салати, з нього можна робити фреші. Користь в тому, що він містить інулін. Це природній рослинний інсулін. І він дуже корисний для тих людей, хто страждає на цукровий діабет. А щодо фрешу з топінамбуру, то готувати його дуже легко. Ми очищуємо топінамбур від шкірки, вона в нього темна, майже як у картоплі. Ну а далі звичний процес. Бачимо, вже перший сік пішов. Побачите, що цей овоч надзвичайно соковитий, тому фреш з нього готувати зовсім не важко.
Хочу зауважити, що такі фреші необхідно пити у невеликих кількостях. Не потрібно пити великими склянками. Пів склянки або третина склянки буде достатньо. Сік топінамбура ви можете змішувати з іншими фрешами, наприклад, з овочевими, з буряковим. Якщо ви хочете більш приємного смаку, то, звичайно, можна додати яблучко, буде дуже ніжний смак. Будьте здоровими, бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. А ми повертаємося до нашої основної теми – храпіння. Дивіться далі у програмі, що стало причиною храпу у Світлани. Чоловік, який схуд на 20 кілограмів і перестав хропіти. Чим загрожує людині синдром апноє? Новий проект справжніх лікарів. Допоможіть дитині. Мы так увлеклись рассказом о вкусной и здоровой пище, что чуть не забыли, зачем же мы здесь сегодня собрались. Напоминаю, мы говорим сегодня о храпе. И сейчас нашу героиню Светлану в нашей манипуляционной комнате осматривает врач-отоларинголог Анна Дмитриевна Горбачева. Давайте посмотрим, что там происходит. Так, сейчас мы осмотрим носовую полость Светланы. Подышите немножко носиком. Вдох-выдох носом. Хорошо. Теперь я хочу посмотреть горлышко. Мягенький язычок. Скажите и Хорошо. Что скажете, Анна Дмитриевна? У Светланы действительно искривлена носовая перегородка, что является одной из причин храпа. Но кроме того, у нее очень слабые мышцы мягкого неба. Это тоже усиливает в ее случае храп. Вот с этими двумя причинами нужно разбираться. Давайте я расскажу вам сейчас, как искривление носовой перегородки провоцирует храп. Внимание на экран. Носовая перегородка – это пластинка, которая делит полость носа на две неравные половинки. Она состоит из костной и хрящевой частей. Многие думают, что она идеально равна, но это не так. На самом деле перегородка всегда немного или сильно деформирована. Кроме того, она имеет выступы, которые оториноларингологи называют гребнями или шипами. Деформация носовой перегородки отнюдь не безобидна. Она может вызывать затруднение носового дыхания, боли в затылке, головные боли, тяжесть, утомляемость, может приводить к респираторным инфекциям и, конечно же, являться причиной храпа. Кроме того, одной из причин храпа является ослабление мышц мягкого неба. Давайте посмотрим, как это происходит. Итак, это лицо человека, а теперь на срезе мы видим мышцы мягкого неба. Внизу такой розовый – это наш язык, вверху мягкое небо. Когда мы не спим, когда мы активны и бодрствуем, наши мышцы напряжены. А вот сейчас начинается сон, они начинают расслабляться немножко. Мягкое дно как бы просаживается. Это идет вдыхаемый воздух, такой вот в виде таких желтых голубых стрелочек. Он вызывает вибрацию мягкого язычка и мягкого неба. И так, собственно говоря, появляется храп. Анна Дмитрівна, ви вже глянули нашу Світлану. Який підсумок ми можемо зробити після огляду? Ну, во-первых, нужно исправить носовую перегородку. Это делается оперативным путем. Другого пути, к сожалению, нет. Давайте посмотрим сюжет, в котором показано, какая же именно операция нужна Светлане. Якщо причиною хропіння є викривлена носова перетинка, хірурги можуть це виправити. Раніше її видаляли. Нині кістяк носової перетинки не видаляють, а просто вирівнюють. Через ніздрі хірурги відділяють кістяк від слизової оболонки носа, але так, щоб не пошкодити м'які тканини. Потом мы моделируем этот остров, то есть убираются всякие гребни, шипы, выросты, искривления, моделируется остров, чтобы он был ровненький, четко по центру, без всяких изгибов, и потом слизистые оболочки укладываются с двух сторон по центру. Операція триває близько 1,5 години. Ще добу пацієнт перебуває у клініці. І тиждень реабілітації вдома. Крім того, щоб позбавити людини хропіння, хірурги зменшують носові раковини, видаляють аденоїди чи гланди або відрізають частинку піднебінного язика. Анна Дмитриевна, после операции храп исчезнет? После операции храп, безусловно, исчезнет. Кроме того, у Светланы пройдут головные боли, будет нормальное носовое дыхание, она не будет часто болеть вирусными респираторными заболеваниями. То есть вот такие плюсы после операции будут у нее. Світлана, ви щойно поглянули, як відбувається операція. Що скажете? Не знаю, треба подумати. Тобто ви ще не можете прийняти остаточне рішення? Оперативне втручання – це не так просто, я вважаю.
Насправді ми вас не лякаємо. Я хочу вас познайомити з дівчиною, яка вже перенесла таку операцію і мала проблему, як у вас. Викривлена носова перегородка. Оксана, добрий день. Скажіть, як ви храпіли? Ви вже перенесли операцію, зараз відчуваєте себе добре. І, наскільки я розумію, вже і храп зник. Да. Як давно ви зробили операцію? Лет 10 назад где-то. У меня прошли головные боли, стало легче дышать, перестала храпеть. Антон, ви щойно почули, що лікар порадила Світлані операцію. Як ви до цього ставитесь? Почему бы и нет? И мне и ей станет легче. Тобто ви підтримуєте, дякую. Світлана, ви почули всі аргументи. Що думаєте? Не так швидко приймається рішення. Вагаєтесь. Я подумаю, да. Це ваше право. Світлана, ви щойно почули поради експерта, поради вашого хлопця, подруги. Лишається лише прийняти рішення. Мы также благодарим нашего эксперта Анну Дмитриевну Горбачеву. Спасибо за участие в нашей передаче. Громкий храп – популярный герой баек и анекдотов. Однако это внешне безобидное явление может сильно испортить вам жизнь. Хрипіння здатне перетворити наше життя на повне страхіття. Більше того, воно позбавляє нас такого цікавого явища, як сон. Группа ученых из Всемирной организации храпа и апноэ, есть и такая, подсчитала и выяснила, что храп супруга или супруги лишает вторую половину 2 лет полноценного здорового сна. Міцний здоровий сон необхідний нам як вода і повітря. Яку небезпеку несе хрипіння, позбавляючи нас повноцінного сну? Цю інформацію нам розповість наш наступний експерт Олександр Бузинов. Зустрічайте. Добрый день, Александр. Скажите, храп – это злостный нарушитель сна. Тот, кто не спит, будет того, кто храпит. Храпящий не высыпается. Не высыпается тот, кто его разбудил. В итоге оба лишаются полноценного сна. Чем это грозит? Коло таке. Да. Ну, как вам сказать, с одной стороны, это замкнутый круг, а с другой стороны, храп пока не вредит здоровью храпящего, это чисто социальная проблема. Храп становится медицинской проблемой, когда он сопровождается остановками дыхания во сне. Это синдром обструктивного апноэ сна. Потому что каждая остановка дыхания вызывает снижение насыщения крови кислородом и, естественно, микропробуждение мозга. Отсюда и отсутствие глубоких стадий сна. По статистике, после 30 во сне храпит каждый пятый. У каждого свой храп, у кого-то всхлипывание, у кого-то он похож на раскаты грома, гудок самолета или паровоза. При этом патологии в носу и горле вроде бы нет, а храп остается. В нашій студії знаходиться людина, яка має потужний храп і не знає, як цьому зарадити. Олександр, я прошу вас виходити до нас. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте. Мы знаем, что у вас богатырский храп. Откуда вы узнали об этом? Ну, близкие сказали, в первую очередь супруга. Как давно это случилось, началось? Ну, это началось, по всей видимости, как только я начал набирать вес. Чому ви хочете позбавитися храпу? Він вам особисто заважає? В принципе, мне-то нет, но окружающим... А ви в першу чергу до лора зверталися? Да, конечно, конечно. Патологии не обнаружили. Александр, кроме того, что любите поесть, какие у вас еще есть вредные привычки? Вы курите? Курю. А как вы спите? На какой подушке, в какой позе? Высокая подушка я люблю. Просто высокая. Высокая это какая? Ну, знаете, вот как раньше. Покажите высоту. Ну, где-то вот такая. Твердая или мягкая? Ну, она такая, срединка где-то. И как вы спите? На спине, на боку? Ну вот, жена говорит, если я сплю на спине, это однозначно я храплю. Я хотел бы несколько вопросов уточняющих. Да. Александр, подскажите, пожалуйста, а вы просыпаетесь отдохнувшим, бодрым? Нет, к сожалению, не отдохнувшим. Какая-то вот, знаете, усталость после сна существует. А вот присутствует ли дневная сонливость избыточная? Да, особенно вот после приема пищи. Включаешь телевизор и... Уже спишь. Да, да. Александр, подскажите, пожалуйста, а вот набор веса у вас, вы не связываете с тем, что вот храп усугубляется, все становится более сильным, и вы начинаете набирать потихоньку вес? Ну, по всей видимости, да. Потому что раньше храпел как-то вот поменьше. Супруга вас наблюдает ночью, когда вы храпите. Да. Не замечала ли она таких моментов, что храп неравномерный, а присутствуют периоды тишины, как бы остановки дыхания? После этого вы всхрапываете и продолжаете храпеть. Да, она мне как-то об этом говорила. Ну, можно предположить с высокой степенью вероятности, что мы имеем дело с синдромом обструктивного апноэ сна, это болезнь остановок дыхания во сне. Но для постановки точного диагноза необходимо проводить углубленное исследование ночного сна в условиях Центра медицины сна.
Що таке апноє і чим воно небезпечне для здоров'я, я пропоную подивитися наш сюжет і все дізнатися. Близькі хропунів знають. Вночі ті хропуть і раптом замовкають. Та радіти такій тиші не варто, бо хропун у небезпеці, у цю мить у нього зупиняється дихання. По-науковому це симптом обструктивного апноє сну. Якщо дихання переривається на понад 10 секунд, організм відчуває кисневий голод. Тоді мозок отримує сигнал тривоги і терміново будить організм. За ніч людина може прокидатися до 300 разів, навіть не пам'ятаючи про це. Натомість на ранок почувається розбитою. Вона хронічно не досипає і починає страждати на денну втому. Але це ще не найбільше зло. Брак кисню призводить до артеріальної гіпертонії, провокує інфаркт та інсульт. І хропун може навіть померти у вісні. Серйозна небезпека для хропунів-водіїв. Такі люди схильні до раптових неконтрольованих атак сну, що можуть застати їх за кермом. Скажите, есть статистика, сколько людей умерло от храпа во сне и от апноэ? На сегодняшний день проводились достоверные исследования, которые говорят о том, что человек, который страдает средней тяжести и тяжелой формой апноэ, имеет вероятность умереть в 3 раза чаще во сне, чем здоровый человек, и получить нефатальное осложнение в виде инфаркта и инсульта в 7 раз чаще, чем здоровый человек. Нефатальное осложнение. Александр, мы вас напугали? Да. О чем вы задумались сейчас? Ну, в первую очередь, скорее всего, буду стараться сбрасывать вес. Ну, я думаю, что лучше узнать об этом сейчас, пока проблема ваша не стала катастрофической, не фатальной, как говорит Александр Вячеславович. Сколько раз может просыпаться за ночь пациент с апноэ? От и до. Пациент с апноэ может просыпаться за ночь от 300 до 700 раз. То есть в час может быть пробуждений до 90. У нас встречались пациенты. Он ощущает это, что он просыпается? Пациент с апноэ в связи с тем, что он хронически не досыпает, не знает, что он просыпается. Происходит так называемое подбуживание мозга. Когда начинается остановка дыхания, падает насыщение крови кислородом, и организм стучится в мозг с требованием «что-то делай, иначе кончится все плохо». Мозг подбуживается, но не полностью. Он просыпается только до того момента, когда ему удается восстановить респираторную функцию, то есть открыть дыхательные пути. Человек всхрапывает, начинает дышать, насыщение крови кислородом растет, приходит к нормальным цифрам, и мозгу кажется, что все хорошо. Он хочет спать, он хронически не выспался. Мозг начинает засыпать снова. И повторяется это много сотен раз. А сколько это получается по времени? В часах, минутах? По времени, если мы берем, скажем так, 9-часовый сон, то с тяжелыми формами апноэ человек может не дышать за ночь от 3 до 5 часов. У нас в студії є людина, яка може поділитись досвідом. Вона подолала апноє і храп. Але спочатку сюжет. Володимир Бурим хропе по-богатирськи. Через це 9 місяців тому чоловік звернувся до програми «Справжні лікарі». Він пройшов повне обстеження у сомнологічному центрі, установі, що вивчає процес сну. Там Володимирові поставили діагноз – апноє сну. І запропонували придбати маску, яка мала врегулювати дихання і зменшити храп. А Володимир не захотів купувати маску, а вирішив боротися з храпом своїми силами. Владимир снова у нас на программе. На этот раз, чтобы поделиться своим опытом преодоления храпа, потому что ему это удалось. Мы ему за это аплодируем. Владимир, насколько сильно вы храпели? По рассказам, естественно, любимой жены, вот, и мамы, та, которая спала в соседней комнате, мама не могла заснуть, а жене довольно-таки часто приходилось меня будить и переворачивать. Почему вы отказались купить маску? Несколько зарплат выложить только лишь за одну маску, для меня на то время было довольно-таки много. Но все-таки вы перестали храпеть. Как? Расскажите нам, пожалуйста. Все настолько просто. Я занялся своим здоровьем. За последнее время сбросил более 20 килограмм. Ух ты. И храп, практически храпа не осталось. То есть уже мама и жена, и соседи, и весь дом спят спокойно. Да собаки в ближайшем дворе спокойно. Ну что ж, наши аплодисменты. Получается, что можно иногда просто похудеть, и этого хватает, чтобы избавиться от храпа и апноэ. Если храп зависит от излишнего веса, в этом случае достаточно похудеть. Но причинами храпа могут быть и другие, и остановок дыхания во сне, могут быть и другие моменты, как то узость дыхательных путей, маленькая нижняя челюсть, сдвинутая назад нижняя челюсть, патологии лор-органов. То есть храп исчезает
когда человек худеет, только когда он зависит от лишнего веса. Ну, я думаю, наш герой имеет явную причину, это лишний вес. Он сам об этом сказал. А сколько вы весите, Александр? 108 килограмм. Ага. Ну, ви вже твердо вирішили похудіти. Да. Я пропоную зробити в нашій розмові невеличкий тайм-аут. Справжні лікарі започаткували проект «Врятуйте дитину». Саме в ньому ми будемо розповідати про тих, кому необхідна ваша допомога. Увага на екран. Щорічно близько 5000 маленьких пацієнтів проходять через дитяче відділення Інституту раку. Сюди поки що єдину головну онкологічну лікарню країни потрапляють тяжко хворі діти. 8-річний Гришко з Севастополя тут лише тиждень. Він чекає на вердикт лікарів. Вони мають знайти, де саме в руці розташована злоякісна пухлина. 9-річний Тимур з Армянська проходить хіміотерапію. Йому ще треба поставити протез замість тієї частини кістки, яку знищила злоякісна пухлина. Денис із Запоріжжя тут нещодавно відсвяткував свій день народження. У нього саркома м'яких тканин. 4-річний хлопчик посмішкою допомагає собі одужати. 11-річна Настя з Чернігова у лікарні вже 10 місяців. Позаду складна операція, кілька курсів хіміотерапії. Вона вже одужує. А это волк, вот он как там с ним подружился, и вот я решила это подарить братику. Вот. Ему сейчас годик уже, думаю, будет интересно. Для того, щоб рятувати життя цим дітям, у медиків є все необхідне обладнання. Але вже 2 роки лікарня не отримує від держави повного обсягу медикаментів, без яких уся ця сучасна техніка лише купа металобрухту. Ці апарати у нас є, вони дуже досконалі, перспективні, однак розхідних матеріалів для них може не вистачати. Держава покрити ці витрати не може. Поки що медикаменти в лікарню постачають лише з благодійних внесків. Волонтерами, які збирають гроші, виступають батьки. Тих дітей, яких лікарі, зокрема і через брак фінансування, не змогли врятувати від раку. Хворим дітям потрібна не лише фінансова допомога. Приезжать навещать его, может быть, что-то приготовить вкусненькое, привезти этому ребенку, привезти какую-то игрушку, где-то показать Киев не только из окон больницы, но и с какой-то красивой такой стороны. Допомога хворим дітям потрібна вже сьогодні. А врятувати дитяче життя може навіть незначний грошовий внесок або просто добре слово та співчуття сторонньої людини. Дивіться далі у програмі. Від храпу лікує електрострум і кислородні маски. Нехитрі засоби для боротьби з хропінням. Справжні лікарі починають спецпроект «Я вагітна». С вами программа «Справжние лекари». Мы продолжаем говорить о ночном кошмаре под названием храп. Наш герой Александр сильно храпит по ночам и сильно от этого мучается со своей женой вместе. И мы с нашим экспертом Александром Бузуновым решаем, как и чем ему помочь. Александр, я знаю, что в мире существует примерно 500 запатентованных препаратов, которые помогают бороться с храпом. Мы говорим о тех, которые есть в Украине. Вот начнем с этих капель. Что вы о них скажете, насколько они эффективны? Там применяются определенные эфирные масла, которые снимают воспаление и, как следствие, снимают отек. Как мы понимаем, при храпе происходит механическое повреждение тканей слизистых за счет биения стенок друг от друга. Кроме того, если наш пациент курит, то он вызывает еще дополнительно химический ожог дыхательных путей, которые опять же приводят к воспалению. Как долго их нужно применять? Их можно применять достаточно долго, они не вызывают привыкания и не оказывают негативного воздействия на слизистые. Хорошо, у нас есть спрей, он стоит намного дороже. В чем его эффект? Опять же, это просто другое исполнение, это другой метод нанесения на слизистую. Если капли мы закапываем в нос и они стекают по слизистой, то спрей мы брызгаем в рот, широко открытый рот, с той же целью попасть на заднюю стенку. Хорошо, дальше в нашем арсенале есть такой приборчик очень простой. Давайте, пожалуйста, вашу руку, ту, которую не жалко. Да, надеваем его на запястье, вот на эту сторону, на тыльную, на ладонную. Его нужно одевать перед сном. Этот прибор помогает вам не храпеть, как я сейчас расскажу. Вы включаете его. А при чем здесь ток? Ого-го. Храпите. Бьет током. Бьет. Как только начинаете храпеть, прибор бьет по токам, и вы просыпаетесь. Помогает вам не храпеть. Очень просто и эффективно. Сильно бьет? Бьет. Уже храпеть расхотелось? Да. Ну, могу сказать, что это замена локтя жены. Положительного эффекта на здоровье храпящего данный прибор, с нашей точки зрения, не оказывает. Хорошо, давайте поговорим вот об этом приборе. Что это такое? Здесь представлены СИПАП-аппараты, так называемые, которые действительно лечат синдром обструктивного апноэ сна с очень высокой эффективностью, до 99%. Каким образом?
Значит, лечебный эффект достигается подачей через гибкий шланг и ротоносовую масочку. В данном случае ротоносовую мы видим, эта масочка закрывает как рот, так и нос храпящего. Аппарат подает под очень небольшим давлением от 4 до 20 сантиметров водяного столба поток воздуха через, в данном случае, ротоносовую масочку. Каждая маска имеет дозированный порт сброса воздуха. Например, вот здесь воздух выходит здесь. Эта система не герметична. Чистый воздух все время идет от аппарата, вдыхает пациент чистый воздух, а воздух, который он выдыхает, сбрасывается через порт сброса. То есть даже если аппарат выключается, тут все не герметично. Пациент может спокойно дышать и, как вы говорите, абсолютно не задохнется. Какие ощущения, Александр? Вы бы смогли спать в такой маске? Ну, могу сказать однозначно, было бы сначала, по всей видимости, непривычно. Ну, по крайней мере, сейчас, вот, если что-то инородное находится на лице, понятно. Но, в принципе, можно привыкнуть. Ну, думаю, да. Для того, чтобы определиться, нужно ли это, перед этим пациент должен провести диагностическую ночь, когда мы запишем полностью параметры дыхания, параметры насыщения крови кислородом и определимся с исходной тяжестью состояния. Вторую ночь пациент спит с аппаратами. Мы опять пишем все те же параметры. И если мы видим по результатам второй ночи, сравнивая результаты первой и результаты второй, видим, что первую ночь у пациента было 600 остановок дыхания за ночь, что насыщение крови кислородом падало до 50%, что для здорового человека это клиническая смерть. А во вторую ночь остановок дыхания осталось 10-15, а насыщение крови кислорода практически пришло в норму, тогда мы говорим пациенту, что да, конкретно для этого пациента это панацея. Наш герой предыдущий, Владимир, говорил, что эта маска для него довольно дорогая. Сколько она стоит? В зависимости от комплектации страны-производителя и функциональных возможностей данные аппараты, скажем, будем брать комплект полностью аппарат, масочка. Самая простейшая комплектация стоит от 12 тысяч гривен и до 100 тысяч гривен. Александр, вы можете себе позволить такую маску? Честно говоря, нет. Тогда более простые методы борьбы с храпом. Давайте поговорим о том, как нам придать возвышенное положение кровати, где спит Александр, и в принципе это будет эффективно. Я хочу подчеркнуть, что мы уже определили, что храп усугубляется отеком верхних дыхательных путей. Если мы изменим положение тела и подымем изголовье, то отек за счет ухода жидкости в нижние отделы туловища уменьшится, что Давайте приведет посмотрим, как это все к положительному моменту. Александр, проходите. Это ваша кровать. На сколько сантиметров можно повышать кровать? На 10-15 сантиметров. Это головную часть. Да? Да. Александр, придакте, пожалуйста. Но кроме возвышенного положения нам еще очень важна проблема подушки. Наш Александр спит на очень высокой подушке. Что можно сказать о них? Эта подушка очень удобна. Ось как в этой плоскости, так и в этой плоскости. Ось шейного отдела позвоночника совпадает с осью грудного отдела позвоночника. Однако я хочу подчеркнуть, что храп и апноэ резко усиливаются в положении на спине. Поэтому по-хорошему спать надо стараться на боку. Есть очень простой способ отучить вас спать на спине. Вы берете свою пижаму или футболку. Наденьте, пожалуйста. Хорошо, замечательно. Давайте покажем, что у нас все честно. Вот кармашек, опускаем туда теннисный шарик. И теперь давайте прилягте, пожалуйста, на спину. Удобно? Да нет. Как ощущение? Неприятное. Что вы сделаете сейчас? Захотелось на бок перевернуться? По-любому. То есть это самый простой способ не спать на спине. Дивіться далі у програмі. Справжні лікарі починають спецпроект «Я вагітна». Ведуча Валентина Хомайко на власному досвіді розповідатиме про всі нюанси вагітності. Тиждень перший. Ознаки та симптоми вагітності. Я вагітна. Ці слова мріє вимовити кожна жінка. Але коли перші пристрасті вляжуться, виникає дуже багато запитань. Що робити, до кого звертатися, коли йти на прийом? Щоб допомогти всім вагітним жінкам, ми розпочинаємо наш спецпроект. Відтепер, на власному досвіді, я розповім вам про всі особливості вагітності. Від першого тижня до останньої миті. Народження малюка. Отже, розпочинаємо. Тиждень перший.
Вагітність – це велике щастя. Є такий загадковий період в житті жінки, коли вона вже вагітна, але про це ще нічого не знає. Вже здогадується, але до кінця ще не впевнена. Класичною ознакою вагітності може бути затримка місячних. Далі слід обстежити груди. Вони зазвичай збільшуються і болять. Якщо жінка стає дратівливою або їй постійно хочеться спати, вона швидко втомлюється і часто ходить у туалет, це також може свідчити про вагітність. Цю щасливу звістку може підтвердити тест на вагітність. Перевага в тому, що радісну новину ви дізнаєтесь не від іншої людини, а сама від себе. Найдешевший тест на вагітність – смужка, просочена реактивом. Її слід опустити на півхвилини в сечу. Кількість забарвлених смужок підтвердить, чи спростують ваші очікування. Недолік цього методу – неточність. Друга група тестів – планшетні. Вони дорожчі, але й надійніші. Тест складається з двох віконець. Вперше з піпетки капають сечу. Вона попадає на реактив і вступає з ним у взаємодію. Через кілька секунд ви бачите результат в другому віконці. Найефективнішим на сьогодні вважається струминний тест. На ці тести нанесений реактив у вигляді блакитних часток. Він вступає у взаємодію лише з так званим гормоном вагітності, який виробляється в організмі вже через тиждень. Відтепер ви вагітна. Надалі вас чекає перший візит до лікаря, вже у статусі майбутньої мами. С вами справжние лекари. Сегодня мы говорили о смертельно опасном явлении – храпе, от которого страдает наш герой Александр. Александр Вячеславович, я прошу вас дать ему последние рекомендации. Что ему делать, как быть? Первое и главное – это поставить правильный и точный диагноз, провести углубленное исследование ночного сна. Если же это подтверждается синдром обструктивного апноэ сна, средняя или тяжелая форма, метод лечения эффективный с первой ночи лечения один. Это СИПАП-терапия при помощи тех аппаратов и масок, о которых я говорил. Если же это неосложненный храп или синдром обструктивного апноэ сна, легкая форма, то тогда эффективными являются и те средства, некоторые о которых мы говорили, это как капли, как спреи, это поднять изголовье постели, это уменьшить массу тела. И очень эффективный и очень интересный метод – это не спать на спине. Хочу подчеркнуть, что теннисный мячик неудобен только первую ночь. К концу недели пациент забывает, что он у него есть, и после второй недели маечку можно снимать, на спине он спать уже никогда не будет. Ось так. Я дякую вам за поради. Дуже конкретні і цікаві. Я сподіваюся, що вам стало все зрозуміло. Да. Олександре, дякую вам за участь у програмі. Хочу побажати, щоб ніщо не загрожувало вашому здоров'ю. Тим паче храп. Смейся, и мир будет смеяться вместе с тобой. Храпи, и ты всегда будешь спать в одиночестве. Ми бажаємо вам не хропіти і, звичайно, ніколи не бути самотнім. Доверяйте врачам и нашим рекомендациям. Наш короткий номер 903. Будьте здоровы! Дивіться у наступній програмі. Аденоїди. Чи потрібно їх видаляти? Маски для обвітряної шкіри рук. Донорство. Кому потрібна донорська кров?